Слава Богу. 30 років шляхом до спасіння наша церква так дружно прямує. 30 років нове покоління емігрантів про Бога то чує. Хоч давно вже немає держави, яка з Богом боролась завжди, яка віруючих зневажала і вела всіх людей в нікуди. Але церква Христова існує, і її сатані не здолати. Бог своїми і завжди їх чує. Так було, є і буде тривати. Ось і тут, в місті Кенчу чудовому, оселилися ми, земляки, між знайомими та незнайомими зав'язалися тісні зв'язки. І, звичайно, з'явилася церква, бо ніяк християнам без неї. 30 років своє милосердя і благодать Бог дарує нам з неба. Тож звучить проповідника голос, і лунають подяки, пісні. Славлять Бога усі наші хори, навіть діточки славлять малі. Тут і радість, і смуток ми ділимо між братами і сестрами, і з Богом. Тут отримуємо ми зцілення для душі та для тіла земного. Тут як дома, і мабуть ще краще, бо це справжня Божа сім'я. Тут спасенний стає пропащий, як покличе Господнє ім'я. Тут вінчаються наречені, над дітьми тут звершають молитви, тут рішають життєві проблеми, тут сльозами проводять у вічність. Боже, дякуємо Тобі щиро за цей дім, за оселю Твою, що наповнена спокоєм, миром, за частинку Твого тут раю. Тож хай лише подяка лунає в церкві шлях до спасіння завжди, щоб ми радість у спільності мали і любов та єднання в Христі. Щоб тобі не змовкала слава, щоб спасалися люди в тобі, щоб жила твоя церква славна і плід приносила у труді. Щоб останнього дня почути: увійди, моя наречена, і навіки з Ісусом бути там у вічності благословенній. Ти достойний хвали за усі ці роки, за усе, що в достатку нам дав. Ти достойний хвали і подяки від нас, що ніколи ти нас не лишав. Амінь.